Квітучий сад своїми руками. Нам зателефонували і розповіли про прибудинкову територію на вулиці Корольова. Будинок 23, як то кажуть, просто тоне у квітах та смарагдовій зелені. Видно, що і люди тут докладають свої руки, аби життя зробити приємнішим та яскравішим. За таким принципом мешканці будинку номер 44 по вулиці Рози Люксембург створили у своєму дворі яскравий куточок відпочинку. В отличие от того, как живут люди в высотных домах и друг друга могут не знать, у нас все знают друг друга, все общаются. Часто сидим на лавочке. Поэтому в один прекрасный момент посмотрели вокруг себя и решили, что так жить нельзя. Надо что-то делать. И мы решили собрать финансы все вместе, доверить грамотному человеку, который у нас живет тоже в подъезде, который умеет садить красиво цветы, выбрать, где посадить какой цветочек. Вот. И общими усилиями мы решили сделать садик. Плюс получилось, что у нас живет еще мастер, который может делать прекрасные игрушки из ничего, из отходов мусора. Поэтому решили сделать вот такую красоту у себя во дворе. Вместо того, чтобы сидеть и лускать семечки просто, и жаловаться на жизнь. Активна група спочатку складалася з двох жінок, потім підключився Олександр Гусєв. Усі ці чудові іграшки, які можна побачити на дворі, він виготовляє своїми руками. А я просто пенсіонер старий. Сижу, от нічого робити, так от ділю, поділусочки всякі. Бачите, он дракон на моєму окні. Висит. Так. Ну і продовжився, давайте от сюди поставимо, давайте туди поставимо. Сьогодні активна група з благоустрою прибудинкової території складає 10 людей. Але кожен мешканець 6-го та 7-го під'їздів бере участь у цій добрій справі. І дійсно, не все одно, яку ти бачиш картину зі свого вікна. Це може бути квітучий сад, який радує око, або занедбаний клаптик попаленої землі. І в кращому випадку – зарості з бур'янами. Тож все, що навкруги, залежить від нас з вами.